Вітаю на годиннику 7:30 ранку, і ми розпочинаємо інформаційний день п'ятниці, 21 червня, у студії Ольга Тимуляк. Львів'ян закликають сьогодні прийти на роботу із собакою. У світі відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Долучитися до неї можуть усі охочі. Мета акції – заохотити людей брати собаки з собою. Вперше у світі цей день відзначили у 1999 році. Україна долучилася до акції у 2013-му. Минулого року у Львові на роботу разом із господарями прийшли 63 собаки. Про це повідомила організаторка акції Ірина Войтович. Скільки собак цьогоріч прийдуть на роботу, розкаже Олена Данило у вечірніх випусках новин. Київська архітекторська майстерня оприлюднила проєкт нового фонтана перед оперним театром. Як повідомили на своїй фейсбук-сторінці архітекторської компанії, реконструкцію планують втілити до кінця наступного року. У холодну пору фонтан відключать, і він перетвориться на пішохідну зону. Її використовуватимуть для встановлення новорічної ялинки або ж сцени для проведення міських заходів. Як це виглядатиме, ви зараз бачите на екранах. Тут з'явиться також безкоштовний Wi-Fi з онлайн-бібліотекою, будуть встановлені парковки. Основа фонтану буде нагадувати силует скрипки, гриф якої примикає до оперного театру. Міні-метеостанція, розроблена інженерами, буде регулювати напір і висоту струменя фонтана в залежності від погоди і сили вітру. Вночі фонтан підсвічуватимуть. Внутрішньо переміщені особи можуть тимчасово змінити місце голосування у тому місті чи селі, де вони хочуть голосувати на позачергових парламентських виборах. Для цього їм потрібно прийти з паспортом у відділ ведення Державного реєстру виборців та написати заяву. Про це повідомила начальниця обласного відділу адміністрування Державного реєстру виборців Зоряна Павлів. Заява пишеться в приміщенні відділу ведення реєстру виборців, пред'являється паспорт громадянина України. В виборець обов'язково в заяві зазначає мотивування процедури тимчасової зміни місця голосування, тобто її необхідність. Якщо вони зареєстровані в межах, наприклад, чи Автономної Республіки Крим, чи Луганської, чи Донецької області, це є поза межами виборчого округу. Відповідно, вони отримують також тільки один бюлетень. Нагадаю, процедуру тимчасової зміни місця голосування на позачергових виборах до Верховної Ради спростили. Тепер для зміни місця голосування виборцю потрібно подати заяву та копію паспорта. Змінити місце голосування можна до 15 липня у відділах ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або ж за місцем перебування у день голосування. Сьогодні Львів долучиться до міжнародного свята музики. Цього року на 40 локаціях міста виступатимуть більше 80 гуртів. Із детальною програмою можна ознайомитись на нашому сайті. Окрім центру, музиканти виступатимуть у домі Франка, на Сихові перед центром Довженка, біля органного залу, на вулицях Лижв'ярській, на Старознесенській та інших. Усі виступи будуть неприбутковими для музикантів та організаторів. Ідея свята – вільне поширення музики. Більше про свято музики у Львові дивіться у наступних випусках новин на UA Львів. І до новин спорту. Ватерполісти клубу «Динамо» о 13:30 сьогодні біля ратуші святкуватимуть 70-річчя ватерпольного клубу. Про це повідомили у прес-службі клубу. Згодом 10 ватерполістів приїдуться у трамваї, де роздаватимуть квитки запрошення на матчі. Окрім того, о 15-й годині разом на площі перед пам'ятником Шевченкові з'явиться спортивний арт-об'єкт – найбільший ватерпольний м'яч у світі. Його діаметр – 3,5 метри. Так ватерполісти привертатимуть увагу до свого виду спорту. І запрошуватимуть на матчі 22 та 23 червня у басейн СКА, де відбуватимуться півфінали, матч за третє місце і фінал Кубку України із водного поло. Лілія Гончарук розкаже деталі у наступних випусках новин. І про погоду. Сьогодні на Львівщині хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, місцями значні дощі та сильні зливи. Грози подекуди град. Температура повітря коливатиметься від 25 до 30 градусів тепла. І це всі новини на цьому. І далі в ефірі «Добрий ранок». І там ще багато цікавого.